Шикування. Це частина підрозділу територіальної оборони області. Загалом до зборів залучили 612 бійців. Програма зборів наступна. Вогнева підготовка, інженерно-тактична по зв'язку, топогеодезична підготовка. При цьому використовувалися фонди університету імені Сухомлінського, а також на фондах ППД, це Надбузький аграрний ліцей та інтернат Мішкова-Погорілова. Розпочались збори 17 грудня. Бійців запасу розподілили по спеціально облаштованим приміщенням закладів освіти. Це Надбузький аграрний ліцей. Привітати із закінченням зборів сюди прибули представники обласної влади. Кращих резервістів відзначили грамотами та подяками. Недавно з сострочки, ми просто так вспомнили, грамоту дали за відмінну стрілянину в тірі з АК-74. Так все, в принципі, нормально. Ну, худшого нічого не було, лучшого теж не ожидали, так що все як завжди. Учасники зборів різного віку, у різних званнях, але всі виконували однакові задачі. Участь в зборах добровільна. Є бійці територіальної оборони, для яких це не вперше. Прийшлось мені бути на зборах і в 2015 році, і в 2016 році. От, і порівняно з тими роками контингент, ну, будемо казати, більш такий адекватний, сприймає нормально, патріотичний. Тобто видно, що люди вже готові виконувати такі завдання, згідно чого ми прибули сюди. От, ну і готові навчатися. Більша частина, не буду казати так, більша частина з них, значна частина. Заходи проведені в повному об'ємі, особовий склад виявив дисциплінованість під час зборів, порушень військової дисципліни, порядку громадського не було допущено. В принципі, всі цілі, які були перед нами поставлені, досягнуті, підрозділи сформовані, навчені і готові до виконання завдань за призначенням. Сьогодні бійці територіальної оборони почистять та здадуть зброю, форму, а вже завтра роз'їдуться по домівках. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.